понад 100 сторінок, на них 14 історій. Спогади журналістів, викладачів, науковців, митців, громадських і політичних діячів. Тих, хто вивчав тему геноциду та шукав очевидців, і проваджував тему Голодомору в суспільний обіг. Про це книга під назвою «Меморіалізація Голодомору в Україні». Оскільки я фаховий історик і доволі давно займаюся музеєзнавством, я працював в низці дніпровських музеїв, то у мене є певне коло знайомств. І, звичайно, в першу чергу це мої особисті там знайомі, друзі, приятелі, людей, яких я знаю, і про яких я знаю, що вони є носіями потрібної для мене інформації, скажімо так. Ну, технічно так воно й було. Матеріал для збірки надала також і пані Віра, жінка-переселенка з Луганщини. Майже все життя вона присвятила пошуку та збиранню інформації про свідків часів Голодомору. Я збирала, вже мала оргтехніку, телефон, фотоапарат, диктофон. І були ми на помічниці, дві студентки. Люди були до нас як-то поблажливі. Ми приїжджали в село, йшли в сільську раду, просили, щоб дали нам список людей 80+. І супроводжуючого, щоб казали, хто де живе. І от ми приходили туди, записували ці спогади. Працівники музею зізнаються, при створенні книги зіштовхнулися з труднощами. Виникли проблеми з фінансуванням видання. І з цим музею допомогли. І зараз йде другий етап, який навіть ті, що увіковічували пам'ять Голодомору, як Валентин Ірович казав, меморіалізація. І цих людей стає все менше. Але новітня історія України якраз і формується із таких спогадів, із таких подій. Для музею це не перша публікація, але особлива, кажуть співробітники. Болюча частина нашої історії, тож збірку планують розширити та доповнити. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».